тиждень на пояснення. Уперше в Лондоні іноземна громадянка програла суд щодо незрозумілого походження статків. Замірі Гаджиєві загрожує виселення та конфіскація нерухомості. А для Британії цей випадок став прецедентом у боротьбі із закордонними корупціонерами та злочинцями. Із подробицями Світлана Чернецька із Лондона. Ця справа тягнеться вже 2 роки. Заміра Гаджиєва викликала цікавість поліції своїми непомірними витратами. Зокрема, одного дня вона залишила 500 000 фунтів у знаменитому лондонському універмазі Гарроц. А загалом за 10 років вона там скупилася на 16 мільйонів. Крім того, жінка володіє приватним літаком, гольф-клубом поблизу Аскота та особняком у престижному районі Найтсбридж. Сама Гаджиєва не працює, а її чоловік перебуває за ґратами у Азербайджані. Він колишній голова Міжнародного банку Азербайджану і отримав 16,5 років в'язниці за розтрату та шахрайство. Гаджиєва стала першою жителькою Британії, яку перевірили у рамках нового механізму боротьби із сумнівними грошима. Так званий наказ на багатство невстановленого походження жінка оскаржувала тричі, але ось програла останню апеляцію. І тепер має тиждень, щоб пояснити, за які гроші купила нерухомість у Британії. Інакше маєток та гольф-клуб конфіскують, продадуть, а гроші направлять до британського бюджету. Це значний результат, який важливий для утвердження наказу про багатство невстановленого походження як потужного інструменту, що допомагатиме нам розслідувати незаконні фінансові оборудки. Ми розуміли, що цей новий механізм спричинить судові тяганини і радіємо, що суд відхилив апеляцію. Це стане прецедентом для наступних справ у межах наказу на багатство невстановленого походження. Рішення високого суду Лондона, по суті, дає старт масштабному полюванню за сумнівними грошима іноземних корупціонерів та злочинців. Цей механізм змушує людину з нерухомістю на суму понад 50 тисяч фунтів доказувати, що вона куплена за чесно зароблені гроші. Насамперед, Національне агентство по боротьбі зі злочинністю звертає увагу на політиків за меж Європи, зокрема росіян та українців. Лондон давно називають раєм для відмивання грошей. Тут з відкритими обіймами приймали усі інвестиції, будь-то нерухомість чи бізнес. Але зараз це стає все більше ризиковано. У Нацагентстві кажуть, що мають у розробці ще 3 схожі справи. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».